Значить, я обіцяв, що після 20-го числа, до 20-го числа я дав термін, щоб вони написали заяви, так як ми з ними ці всі питання узгодили. Значить, мав я розмову, зустріч з цього приводу і в адміністрації президента, і в кабінеті міністрів. Значить, що адміністрація президента, що кабінет міністрів знають про цю ситуацію. Бо, в принципі, ви ж знаєте, що треба для звільнення заступників треба погоджувати. Значить, вони не заперечують, але сказали, ви давайте, коли будуть заяви, тоді будемо це питання розглядати. Ну, попри це все, ситуація, яка складається сьогодні і в уряді, ще не визначена коаліція і так далі. Тому я на певний час, можливо, тиждень, можливо, два, поки там не регулюється питання, значить, ці заяви туди подавати не буду. Значить, я сьогодні ще раз переконався в тому, як я і минулий раз казав, що заступники, вони всі погодились, і це означає, що вони за свої посади, за кресла не тримаються. Хоча, не дивлячись на це, ми два тижні обговорили так більш, будемо говорити, концептуально і модельно стосовно того, як ми бачимо, я їм поставив завдання стосовно зони вільної торгівлі. Також сьогодні питання стоїть серйозно і ряду інших питань. Значить, поки що заяв, я знав, що це запитання буде, я запитував у відділі кадрів, поки що заяв на сьогоднішній день немає. По завершенню прес-конференції я буду їх ще раз запрошувати, бо сьогодні просто немає можливості, що там на 13 годин був один захід, потім другий, і будемо з ними ще раз обговорювати цю ситуацію.